На жаль, деякі польські урядовці теж собі дозволяють безвідповідальні абсолютно заяви і на рівні міністрів, і заступників міністра. От зараз відзначився заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак, який повідомив позицію, очевидно, його міністерства. Нібито фермери польські виходять на протести, бо український не лише експорт до Польщі загрожує затопити польський ринок дешевим українським зерном і агропродукцією, але і такий український експорт загрожує полякам втратити німецький сусідній ринок. Я зацитую пана заступника міністра. От в Німеччині ми також бачимо протести фермерів і голоси німецьких фермерів, що вони не хочуть цих продуктів з України, хоча насправді це маніпуляція і таких гасел про Україну в Німеччині нема, не звучить. Там можна побачити, що компанії багато купують в Польщі, але уряд не запровадив ембарго на ці продукти, які викликають занепокоєння. І німецький ринок у нас також відібрали українською продукцією. Ну, тобто бачимо, що загалом позиція деяких польських урядовців полягає в тому, що експорт зерна і іншої агропродукції з України треба заборонити зовсім, не лише в Польщу, але й транзит до інших країн, до Німеччини, до країн Балтії. Наполягають ті самі урядовці, що потім це зерно і ця агропродукція все одно повертається до Польщі з цих третіх країн, скажімо так, Європи, і тому треба український кордон блокувати. Вчора ці представники мітингарів, протестувальників організували мало не тотальну блокаду кордону, пробували зупиняти і пасажирські поїзди, і товарні поїзди, і висипали зерно із вагонів, абсолютно кричущі огидні акції і провокації відбувалися. Ну, а ще відзначився якийсь, перепрошую на слові, корисний ідіот у селі Сілеського воєводства, неподалік із кордоном з Чехією, який виїхав на тракторі із банером «Путін, наведи порядок з Україною, Брюсселем і нашими урядовцями». Я не знаю, чи він має на увазі заступника міністра Колодзейчика, цей тракторист-фермер, ну, але його затримали на місці, там ще й прапор Радянського Союзу висів над цим банером, і, відповідно, такі заклики, така символіка в Польщі заборонені, відповідно, поліція вже працює із цим фігурантом. Ми бачили і допис поліції Польщі, яка взялася за розслідування цієї справи, відкрито кримінальну справу, кримінальне провадження. І кажуть, що будуть припиняти подібну вакханалію, подібні провокації. Але оцей випадок, інші провокації висипання зерна, ще чутки про те, що якийсь там український водій нібито підтерся польським прапором, все це вказує на те, що дуже активно працюють зовні над нагнітанням, над фактично ескалацією цих конфліктів на кордоні. І хтось дуже в цьому зацікавлений. Ясно, що говорять про Росію. І в цьому сенсі маємо бути акуратними, обережними, бо з одного боку є нібито і об'єктивні підстави для протестів фермерів-аграріїв у Європі. Це певні запроваджені нові правила з боку Брюсселя. А з іншого боку, бачимо активне втручання і зацікавленість у цій темі, аби ці протести наростали, виходили з-під контролю.